За 12 років існування на ринку дане підприємство жодного разу не вигравало та не здобувало перемогу у жодних тендерних конкурсах. На даний час вже відкрито 3 кримінальних провадження, одне з яких знаходиться в провадженні Головного слідчого управління Національної поліції і розслідується за статтею 191 Кримінального кодексу України – це привласнення або розтрата майна службовими особами.